Привіт, це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. Вітаю! Мене звуть Денис Бігус, а в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Президент України Петро Олексійович Порошенко щасливий. Це не я кажу, це його слова. І щасливий він не просто так, а від свого нового кадра. Президент призначив губернатором Київщини Олександра Терещука. Людину, яка вже була фігурантом нашої програми. Тоді кар'єрний міліціонер, вибачте, це було ще до поліції. Так ось, кар'єрний міліціонер Терещук після революції очолював МВС у столиці. І вже тоді до пана Терещука було багато питань. І стосовно біографії, і стосовно майна. Зрештою, його величезними, зазначу, зусиллями звільнили, але президент прихистив його у своїй губернаторській вертикалі. І доки Терещук у цій вертикалі зростав, абсолютно магічним чином зростав і бізнес його дочки на держзакупівлях. Вони якось синхронно набирали обертів. Далі Максим Опанасенко про IT-стартапи по-українськи. Він мав бути звільнений більше 3 років тому із довгою забороною займати будь-які державні посади. Натомість його кар'єра різко пішла вгору. Настільки різко і настільки вгору, що наприкінці жовтня він очолив цілу Київську область. Я щасливий сьогодні представити Олександра Дмитровича Терещука. Олександр Терещук понад 30 років працював в правоохоронних органах. Під час Майдану керував міліцією Волинської області, звідки відправляв Беркут в Київ у відрядження. Беркут знаходиться у відрядженні. Я говорю, місті Києві. Я про що ви не говорю. Тому що є наказ міністру з того приводу. Та замість звільнення одразу по закінченню революції Терещук несподівано пішов на підвищення. Приїхав керувати вже київськими міліціонерами. Від люстрації МВСника врятував особисто президент Порошенко. Він просто скасував його звільнення, скориставшись винятком. Мовляв, Терещук потрібен для обороноздатності країни. Врешті, наприкінці 2015-го його таки звільнили. І обороноздатність країни від того не постраждала. Але без влади він лишався недовго. Далі екс-міліціянт виринув у президентській вертикалі, обладміністраціях. Спершу стає першим заступником керманича Одеської області. А зовсім нещодавно Порошенко підвищив Терещука до очільника Київської області. На закаті міліцейської кар'єри Терещука його донька увійшла у бізнес. Доволі специфічний, бо спеціалізується на поставках держорганам і працює з бюджетними коштами. А коли екс-міліціант повернувся у владу, цей бізнес почав зростати. Загалом за 3 роки фірма натендерила на майже 140 мільйонів гривень. Знайомтесь, Оксана Сорочинська, донька Олександра Терещука. Молода мама 2 дітей і віднедавна ще й успішна бізнес-вумен. До приходу в бізнес Оксана працювала в держпідприємстві МВС «Розвиток», а її чоловік і досі інспектор з обігу зброї в столичній Нацполіції. Хоча ми не помітили, щоб молода мама Сорочинська взагалі покидала помешкання, її бізнес переможно йде державними тендерами. 3 роки тому вона стала співвласницею компанії «Новітнє обладнання». Десь знайшла 2 мільйони гривень, аби внести їх у статутний капітал. Звідки вони у доньки екс-очільника київських поліцейських. Терещук тоді пояснював нам, донька ці гроші позичила спеціально, аби вкласти в бізнес. Та я знаю, що вона там борг неї 300 тисяч доларів вона позичила, є сьогодні, який вона ще повинна віддати. Але вона працює, старається, молодець дитина. З кінця 16-го фірма, що ніколи до цього не мала подібного досвіду, починає активно тендерити. Займається поставками техніки, комп'ютерів, систем відеоспостереження тощо.
Невдовзі після появи доньки Терещука серед власників компанії їй віддає 3,5 мільйони гривень за комп'ютери Центр обслуговування підрозділів МВС. Того МВС, в якому працює чоловік Сорочинської і понад 30 років працював батько. З призначенням Олександра Терещука на високу посаду в Одеську область фірма Сорочинської різко розширила географію в бік півдня. Ніби за помахом чарівної палички новітнє обладнання отримує замовлення на створення систем відеоспостереження від порту Южний, а також Ізмаїльського та Іллічівського морських портів. Ціна питання – десятки мільйонів гривень. Тільки з Южним фірма натендерила на майже 70 мільйонів. Усі порти в Одеській області, в якій другу за значимістю посаду займав батько Сорочинської. Терещук свою причетність очікувано заперечує. Дивіться, є правоохоронні органи. Ці правоохоронні органи, значить, зверніться, хай вони провірять, хто, як тендер. Я знаю, що там якась міжнародна компанія проводила. Мало того, керівник порту не мій підлеглий, я зауважу, це не мій підлеглий. Не мій підлеглий. Більше того, це міжнародні торги були. Крім цього, я не буду оправдатись, ви провірте декларацію, подивіться, зверніться до правоохоронних, вони вам дадуть повний коментар. То, можливо, просто збіг, і новітнє обладнання справді пропонує держустановам найвигідніші умови. Давайте перевіряти. Комплекти обладнання для відеоспостереження. Їх у вересні цього року закупила адміністрація Іллічівського порту. Найдорожчі в кожному з цих комплектів, звісно, самі камери. Ось таких від виробника Axis новітнє обладнання продало 3 одиниці. І обійшлися вони у понад 540 тисяч гривень за кожну. І це ціна навіть без врахування ПДВ. Ось ця ж камера в звичайному інтернет-магазині з гарантією від виробника, усіма можливими типами доставки та оплати. І тут вона майже на 60 тисяч гривень дешевша. Переплата на 3 камерах майже 180 тисяч гривень. І це лише частина комплекту. За місяць, у жовтні, вже морський порт Южний замовив у новітнього обладнання систему відеоспостереження замкнутого типу. Велике замовлення на понад 60 мільйонів гривень теж складалося з багатьох елементів. Логічно, що тут знову були камери. Знову Axis і знову значно дорожче. Ось ця модель обійшлася порту у понад 116 тисяч гривень за кожну одиницю. В інтернет-магазині вона коштує менше 78 тисяч гривень. Різниця понад 38 тисяч гривень на кожній одиниці, а таких придбали 18 штук. Паралельно з експансією в Одеську область компанія доньки Терещука може похвалитися новою хвилею фантастичних успіхів в Києві. Понад 40 мільйонів за апаратуру для моніторингу телепрограм від Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Ще понад 10 мільйонів за обладнання для відеоспостереження та аудит систем безпеки від Київ-Дніпровського міжгалузевого підприємства промислового залізничного транспорту. Жирно. Якщо припустити, що тендерним перемогам в Одеській області сприяв Терещук, то як тоді пояснити ось ці київські? Дуже просто. У доньки Терещука в новітньому обладнанні є ще й партнери. Наприклад, Євгеній Панкратов. На перший погляд, це просто 21-річний киянин, прописаний у скромному будинку неподалік Київського вокзалу, який раптом вніс у статутний капітал фірми понад 3 мільйони гривень і поїхав вчитися за кордон. Євген, а чиє отчество? Володимирович. Ага, ну значить це син цей. То він взагалі вчиться. Він вчиться за рубежом. Так його немає? Да, приїжджає тільки на концерт. Я думала, що ви за тата питаєте. Ні. Про тата Євгена справді треба згадати, бо Володимир Панкратов – це колишній керівник Київ-Дніпровського МППЗТ. Так, тієї самої установи, яка нещодавно назамовляла фірмі Панкратова-молодшого і доньки Терещука техніки на понад 10 мільйонів гривень. Причому новітнє обладнання взагалі було єдиним претендентом на отримання цих замовлень. Шансів не перемогти не було. Великий бізнес, великі маєтки. Ось такий Терещуки добудовують у елітному процеві під Києвом. Сюди хоч позашляховиком, хоч катером.
Взагалі дефіциту нерухомості у нового очільника Київської області немає. Окрім Процівського, у Терещуків є ще чималий маєток в Жулянах, таке собі родинне гніздо. І ще один в Христинівці на Черкащині. Та й донька не відстає від батька. Взяти хоча б ось цю новобудову в елітному Печерському районі. Половина усієї вежі у власності доньки Терещука, друга половина у її брата Івана. За документами це житловий будинок, але таблички на фасаді підказують, що це щось на кшталт офісного центру. Ну він не просто великий, він величезний, навіть для Печерську. Хто може собі це дозволити? Виявляється, половину такої будівлі може купити донька екс-міліціянта, яка до того працювала у держпідприємстві МВС і ще навіть не мала власного тендерного бізнесу. Власне, будівля була придбана плюс-мінус тоді ж, коли донька Терещука почала вносити мільйони в капітал свого тендерного стартапу. А ще на кілька місяців раніше дівчина купила інше офісне приміщення на майже 400 квадратів у новому будинку поблизу парку Феофанія. Тепер нерухомість приносить їй орендну плату, а фірма-постачальник техніки перемагає на тендерах. Але звідки взялися гроші і на нерухомість, і на компанію? Якщо вірити сайту новітнього обладнання, то фактично знаходитися воно мало б ось тут. Ми, звісно, пошукали її посеред руїн і будівельного сміття, але невдало. На високі технології тут натякають хіба що уламки дискет, компакт-дисків та комп'ютерних мишок. Мобільний номер, вказаний на сайті фірми, відключено. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. З міським пощастило після годинних спроб. Передивилися по тендерах, бачимо, що за останній рік ви дуже багато постачаєте на різні державні підприємства і інституції. І насправді хотіли коментар з цього приводу записати з кимось з уповноважених осіб стосовно того, що це за обладнання, яким чином і чи немає там якогось лобі від, власне кажучи, тих чиновників, з якими пов'язані співзасновники вашої фірми. Максима, я з'ясую, я вам зателефоную. Добре, дуже дякую. І запитання, а ви все ж таки на Максимовича чи ні? Так, на Максимовича. І 483 офіс я так і не знайшов. Я думала, що буде нагода там нас знайти. Здогадалися, що було далі? Вірно, нагоди так і не випало, і нам ніхто не перетелефонував. Але насправді все зрозуміло і так. Фірма, що контролюється родичами дуже впливових людей з новим керівником Київської обладміністрації на чолі, задорого продає обладнання в держустанови, так чи інакше пов'язані все з цими ж впливовими людьми. При цьому існує фірма лише віртуально, на те вони і сучасні технології. Є думка, що президент призначив Терещука, аби забезпечити собі голоси на майбутніх виборах в центральній області країни. Тому для чого Терещук потрібен президенту, в принципі, зрозуміти можна. Не зрозуміло лише для чого Терещук потрібен Київській області. І про хороше. Найдорожчий гуртожиток у центрі Києва. Ексклюзивні ремонти. Вартість квадрату десь у $2000. Паркомісця. Тут живуть депутати і їх родичі. Бізнес-клас, і взагалі ті, хто цінує комфорт і може його собі дозволити. Ви зрозуміли, єдині, кого там немає, це студентів і аспірантів університету культури, на землі якого і мав з'явитись гуртожиток, а з'явилась група житлових комплексів. Проживанню в них студенти та викладачі можуть лише заздрити. Але ні. Вони можуть ще поставити питання ректору Михайлу Поплавському, тому вже, давайте відверто, підзабутому, який був дуже співочий, який кропиву цілий рік не косив. А ось як косити на київській землі, навіть якщо на ній нічого не росте, розповість Антон Столяров. Таргани, облуплені стіни і 8 людей в кімнаті. Всего в комнате нас 8 девочек. Места не хватает, это факт.
Так виглядає один з гуртожитків Київського національного університету культури і мистецтв. Тут живуть студенти співочого ректора і за сумісництвом народного депутата Михайла Поплавського. Університет державний, гуртожитків у ньому 3, і всі вони у схожому стані. Найкращий із 3 тут, на Печерську. Серед студентів він вважається елітним, хоча всі його переваги обмежуються новішими шпалерами і 5 хвилинами ходьби до університету. А таргани тут такі ж, і переповнений він так само. Окрім тарганів, тут водяться також клопи, тому хлопці порадили мені упакувати свої речі у сміттєвий пакет, щоб, не дай Боже, не занести цю заразу собі додому. Ну все, я готовий прийти в гості. Це що в мене алергія була, що від цих клопів я весь час ходила з закладеним носом. Такі ж кімнати на 6-8 людей. Ми коли сідали їсти, ми на підлогу ставили 2 табуретки. Зверху на ці 2 табуретки ми ставили дошку. Ми сідали всі кругом цієї дошки на підлогу їсти. І якщо хтось поїв перший, хотів встати і вийти, він не міг цього зробити, тому що кімната надзвичайно малесенька. 2 душових і 1 плита на 56 мешканців. Ми ходили до Михайла Михайловича, показати йому, що Михайло Михайлович, ми не можемо так жити, нам важко. А він сказав, що якщо вам не подобається в гуртожитку, то з'їжджайте і знімайте собі квартиру. Цих гуртожиткових проблем у студентів Поплавського в принципі не мало б бути. Бо ще на початку 2000-х київська влада виділила університету культури 3,5 гектари елітної печерської землі під будівництво гуртожитку. Точно цільове призначення звучало так: для будівництва навчальних корпусів, гуртожитку та житлового будинку. У результаті на цій землі виросли бізнес-центр і частокіл з житлових багатоповерхівок, а нового гуртожитку як не було, так і немає. Що ці свічки будуються саме для студентів, і університет, і забудовник запевняли до останнього. Наприклад, щоб уникнути сплати внеску у створення інфраструктури, Київраді вони описували це як навчальний корпус на 5000 місць. В реальності тут бізнес-центр «Хвиля», а оренда офісів коштує від $25 за квадрат на місяць. А тут замість гуртожитку для аспірантів і студентів приватні помешкання із підземним паркінгом. Від 2 мільйонів. Ну а що, хіба сучасний студент не може собі купити квартиру і паркомісце? Я завжди кажу, у студентів наших повинно бути все краще. Будинки тут зводяться вже не перший рік. Наша програма розповідала про попередні у 2014-му. Забудовник весь час один – компанія «Житлобуд». Частина квартир, як це традиційно буває в угодах між забудовником і користувачем землі, мала відійти Державному університету Поплавського, аби там жили працівники вишу. Але місцеві мешканці розповідали, що університет, схоже, сам приторговував тим житлом. Що ми купляли через Поплавського? А через Поплавського це як? Один із забудовників. А тобто Поплавський це Михайло Михайлович? Так, це співочий РЛ. Він забудовником був? Він один із забудовників, і ці будинки теж. А це які? А от тут нові, оцей, торговий офісний приміщення. Страна онемела, когда на сцену вышел никому не знакомый, безголосый ректор Киевского института культуры Михаил Поплавский. Через самовільне будівництво прокуратура навіть відкрила проти університету Поплавського кримінальне провадження. Це трапилося навесні 2015-го. А потім у справі не трапилося нічого. Вона чи то взагалі закрита, чи то десь припадає пилом. У прокуратурі відмовилися нам хоч щось розповісти про це розслідування. А поки на папері розслідування тривало, на ділянці Державного універу виріс ще один будинок. Ну, може, хоч цього разу гуртожиток, подумали ми. Але ні, університет і забудовник не змінили традиції. Це ще одна башта із квартирами. І єдине, що ріднить її зі студентами, це те, що вона виросла буквально впритул до старого гуртожитку. Он нам закрывает полностью вид на небо, на родину мать и на все остальное. Очень грустно. Зараз я знаходжуся біля стіни новобудови, а через 3 метри біля стіни старого студентського гуртожитку, із вікон якого відкривається прекрасний вигляд на стіну новобудови.
треба було так обертатися, отак з балкона нахилятися, щоб подивитися, що робиться на вулиці. На деяких сайтах продажу нерухомості цей будинок описують як бізнес-клас. Хоча зовні більше схоже на звичайну багатоповерхівку. Але факт лишається фактом. Ціни за однокімнатні квартири від забудовника тут стартують від 2 мільйонів гривень. По документах усе це будувалося як реконструкція гуртожитку. А дійсність виявилася іншою. Тут квартири. Понад 200 квартир від забудовника одразу були виставлені на продаж. І їх уже скупили родичі відомих... Ні, не бізнесменів, політиків. Ще 75 квартир стали власністю Державного вишу Поплавського. Але жити в них студентам ніхто не пропонує. Якби це все ж таки був гуртожиток, думаю, що студенти могли б вранці слухати лекції простісінько з його балкону. А мешканці будинку, в свою чергу, вранці можуть спостерігати за строєвою підготовкою в частині Національної гвардії. Попри всі порушення, квартири тут розлетілися як гарячі пиріжки. Власницею найбільших апартаментів площею 206 квадратних метрів стала дружина народного депутата Олександра Домбровського. А сестра неодноразового фігуранта наших розслідувань Антона Яценка купила тут 630 квадратів нежитлових приміщень. Я не моя сестра, поэтому и не Народный фронт. Я не моя сестра и не Денис Дензерский. Дар'я Яценко ніколи не займалася якимось серйозним бізнесом. Лише значилася серед засновників більше десятка громадських організацій. Та, звісно, свою причетність до нерухомості сестри депутат знову і знову заперечує. Я со своєю сестрою не проживаю. Я не знаю її життя, що вона купує, що не купує, вона мені не відчитується. На маму головного радикала країни Олега Ляшка також записали квартиру у цьому будинку. Моя мама може відповісти за себе сама. Дякую. А одним із небагатьох студентів, якому вдалося оселитися у новому гуртожитку, став 24-річний Даніель Лайс. Це саме той Даніель, з яким минулого року помічали нардепа-радикала Олега Ляшка на відпочинку в Австрії. Тут у нього власна 100-метрова квартира. Звідки у цього студента КНЕУ гроші на квартиру на Відкрий, будь ласка. Я ще раз кажу, ви задаєте мені дурні питання. Я не втручаюсь в особисте життя ні ваше, ні будь-якої іншої людини. Взагалі у новобудові утворилося ціле представництво пов'язаних з радикалами осіб. Двокімнатну квартиру тут придбала і мама нардепа Андрія Лозового. Він часто присутній за спиною Олега Ляшка. Жінка працює педіатром у Рівненській лікарні. Її офіційна зарплатня – 5,5 тисяч гривень на місяць. Але це не завадило їй обзавестися 2 квартирами на Печерських пагорбах. Найкраще – дітям. У березні цього року 8 квартир тут подарували і синові нардепа з Народного фронту Руслана Лук'янчука. Загальна площа подарунку – майже 400 квадратних метрів, а ціна – 14 мільйонів гривень. Але навіть слухати питання про це депутат не схотів. Ваш син в березні цього року став власником 8 квартир. Куди ви тікаєте? Понад 500 квадратів різної нерухомості тут у власності доньки колишнього заступника адміністрації президента Януковича, а нині депутата Сумської облради Юрія Чмиря. Загалом за останні 3 роки 21-річна Єлизавета Чмирь скупила 12 столичних квартир. Прокуратура підозрює, що тут не обійшлося без допомоги її тата, і в рамках розслідування кримінальної справи на все це майно накладено арешт. Те, що мало бути гуртожитком для студентів, стало будинком для депутатів та інших політиків. Хоча в те, що вони дійсно тут живуть, віриться якось слабо. Швидше за все, для них це просто капіталовкладення. До речі, ось такі оголошення розміщені зараз на дверях будинку. Через величезну заборгованість будинку за спожиті житлово-комунальні послуги, яка складає понад 1,9 мільйонів гривень, таке враження, що вони накупили квартир по декілька мільйонів і навіть не заїжджають забрати платіжки. Ну а ми, звісно, маємо кілька питань до народного депутата і одночасно ректора Державного університету, під патронатом якого обіцяні гуртожитки і навчальні корпуси збудувалися офісами і приватними квартирами для родин політиків. Деякі ректори балонечку одягають так, щоб під бідних, а бідних ректорів не буває.
На жаль, Михайла Поплавського майже неможливо зустріти на робочому місці у Верховній Раді. Тож поки ми його шукали, добре роздивилися, як мешкає той, хто обіцяв студентам гуртожитки. Хоч би дзвонок повісили. Я стояв на порозі життя молодого. На офіційній сторінці ректора в інстаграмі можна побачити безліч фото із розкішного будинку з хештегом «Дім». А ось йому в коментарях передають привіт сусіди із селища під Києвом. Ось на цій фотографії на березі озера він вітає своїх підписників із Днем рибалки. На іншому березі можемо побачити коричневий будинок. Знаходимо його на Google картах і визначаємо місце, звідки було зроблене фото. З висоти пташиного польоту гніздечко юного орла виглядає ось так. Красивий будинок площею 1067 квадратних метрів і майже півгектара території з власним озером. Формально усе це, звісно, не Поплавського. Частина землі в оренді у проректора Київського національного університету культури і мистецтв Наталії Гайсенюк. Решта та сам будинок записані на її 71-річного батька. Але місцеві жителі підтверджують, що фактично все це належить саме Поплавському. Вибачте, ви не знаєте, Поплавський десь тут живе? Внизу. Ага, внизу і наліво. Слева последняя хата. Ага. Спускаєшся, Ага. там його офіс. Ага, офіс. А перед офісом слева хата його. Ага, ясно. Вранці звідси виїжджає представницький Мерседес С-класу і ще один Мерседес супроводу. Найімовірніше, в першому Мерседесі Поплавський. Обидві автівки записані вже на приватний виш Київський університет культури. Раніше ним володів сам Поплавський і його син, але потім співочий ректор переписав свою частку на заступника декана факультету кіно і телебачення Київського національного університету культури і мистецтв Лілію Єременко. А ось на цьому архівному відео він дійсно приїжджає до університету на одному із цих мерседесів, тому, який перший в кортежі. Та й фотографіями цієї машини рясніє інстаграм-сторінка Поплавського. Здається, єдине місце, де ви не побачите ні будинку, ні автівок депутата Поплавського – це його декларація. Листа з питаннями про житлові будинки замість гуртожитків і його власне незадеклароване майно ми надсилали Михайлу Михайловичу на електронну пошту. Намагалися зв'язатися з ним через приймальню, але виявилося, що в університеті він також нечастий гість. Михайла Михайловича немає в університеті на місці. Не відповів Поплавський і на прямі телефонні дзвінки. Напевно, через підготовку до концертів спілкуватися з журналістами йому просто ніколи. Але є відчуття, що цьому матеріалу він зрадіє. Бо, на думку співочого ректора, навіть розповідь про корупційні оборудки – це лише додатковий піар. Критика – сама крута реклама. Яка наша головна ідеологія? Говорите обо мне, что хотите, только фамилию Поплавский не перепутайте. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадаю про наше прохання. Якщо вам подобається робота нашої команди, то підтримати нас ви можете за ось цим посиланням. І, до речі, на тому ж сайті почитати усі наші новини. Відео дивіться на нашому YouTube-каналі. Запитання ставте нам у соцмережах. А якщо у вас є якась цікава тема, то пишіть краще на електронну пошту, так безпечніше. В телеефірі побачимось вже за тиждень. До зустрічі.